Привіт, друзі, Elvin. Сьогодні у нас прем'єра, модель 2025 року Elvin Ninja. Це дуже похожа модель на Kawasaki Ninja, також 2025 року. А наше відео буде складатися з двох частин. В першій частині ми зробимо огляд технічних характеристик даного електромотоциклу, а в другій частині ми зробимо невеликий тест-драйв. І так, починаємо. Elvin Ninja може оснащуватися двигунами на 2, 3, 5, 8, 10 кВт. В залежності від того, яка потужність двигуна, буде відрізнятися швидкість вашого байка. Зазвичай зараз купують в основному 3 кВт або 5 кВт мотоцикли. Найбільше, звісно, купують 3 кВт мотоцикли, тому що до 3 кВт включно не потрібно ні реєстрація, ні водійського посвідчення, не потрібно. Разом з документами ми видаємо офіційну відповідь сервісного центру МВС, разом з документами на мотоцикл. 3 кВт двигун – це найбільш оптимальніший, тому що 90 км за годину – це цілком достатньо для того, щоб їхати в місті і також поза містом, для того, щоб робити маневри обгону, вам цілком вистачить. Ясно, що 5 кВт буде мати вже швидкість 115 км за годину, а 8 кВт двигун буде мати швидкість вже 145 км за годину. Тобто на ньому можна нормально вже поїздити. Переднє колесо встановлено 17-дюймове 110 ширини, заднє колесо також іде 17-дюймове, але ширина може бути в нього різна. Може бути ширина 140, як в даному випадку, 180 або 200 мм. 200 мм або 180 ми радимо ставити вже, коли двигун або 5, або 8 кВт. Тому що на 3 кВт двигуні, якщо поставити велике колесо, буде більший розхід енергії суттєво і слабший буде розгін. Ви це будете відчувати, і то, що колесо широке має красивіший вигляд, мені здається, що цього не потрібно. І воно тим більше і дорожче. По акумуляторних батареях. Акумуляторні батареї можна встановлювати різних типів і різних ємностей. Приблизно половина ставить свинцево-кислотні тягові гелеві акумулятори. Для невеликих міст, та навіть і для Києва цього може бути навіть цілком достатньо, тому і дешевше суттєво. Звісно, ви не отримаєте тої динаміки, як з літій-іонним акумулятором. Якщо поставити свинцево-кислотну акумуляторну батарею 72 вольти 32 ампери, дальність ходу буде складати до 70 кілометрів, але це щадящий режим, тобто ви маєте їхати не швидко, не газувати. Кожній рахується 10 ампер від 17 до 22 кілометрів. Все залежить від манери їзди, від дороги і який рейдер сидить на сидінні за кермом. Якщо брати літій-іонну батарею, літій-іонні батареї можна встановлювати різні на 30, 40, 50, 60, 80, 100, 120, 140 ампер. Відповідно, таке саме правило, кожні 10 ампер від 17 до 22 кілометрів. І тут діє. Також при літій-іонному акумуляторі ви можете встановлювати, можна на заводі зразу замовляти швидкісний зарядний пристрій. Швидкісний зарядний пристрій вмонтовується в бак. В даному випадку йде звичайний зарядний пристрій. Тобто вам іде в комплекті з тим акумулятором, яким ви ставите. Швидкісний зарядний пристрій можна заправлятися на електричних заправках, приїжджаєте, вставляєте і швидко заряджаєтесь. Правда, якщо ви замовляєте вже батарею з швидкісним зарядним пристроєм, це треба робити заздалегідь, бо його будуть встановлювати на заводі, і під кожну батарею йде свій зарядний пристрій. Тобто, якщо ви замовили 60 ампер, буде один зарядний пристрій, якщо там 100 ампер, буде інший зарядний пристрій. Якщо ви замовляєте
акумуляторну батарею більше, ніж 60 ампер, то відповідно, це як на яких мотоциклах. В даному випадку ні, але якщо ви замовляєте більше 60 ампер, кожна батарея має свої розміри. І відповідно кожну батарею адаптовують під розмір боксу для електромотоцикла. Дана модель вийшла дуже красивою, дуже красивою. В неї є повний пластик, як ви замітили. Це дуже рідко, це тільки Panigale, Elvin Panigale повний пластик має, Cruiser і Diavel. І то це як доп-опція йде. По оптиці має спереді денні ходові вогні. Давайте ми включимо, щоб продемонструвати. Денні ходові вогні. І 4 лінзи. 4 лінзи, відповідно, так як в Panigale, будуть освітлювати дуже добре дорогу. Elvin Ninja оснащена гідравлічними дисковими гальмами спереду і ззаду. Спереду диски стоять перфоровані діаметром 30 см. Супорта йдуть збільшені для того, щоб краще гальмувати, і подвійними поршнями. Ззаду звичайні, так як і у всіх мотоциклах Elvin, стоять диск також перфорований на 24 см по амортизації. Ззаду стоїть моношок пружинно-гідравлічний, його можна регулювати по жорсткості. Спереду стоїть перевернута вилка, як в дорогих мотоциклах. Тут вона йде в базі, тобто за неї доплачувати не треба. Вона зразу стоїть в базі. Показники поворотів не динамічні, як в Panigale. Я порівнюю з Panigale, тому що тут повний пластик і там повний пластик. Тут фари 4 лінзи, там фари 4 лінзи. І відповідно трохи подібна модель, але з перевернутою вилкою. І з кращими гідравлічними дисковими гальмами спереду. Також в Elvin Ninja стоїть, бачите, кліпони, їх можна регулювати. У всіх інших мотоциклах вони просто встановлюються і не можна регулювати по нахилу. Тобто, як кому зручніше, там стандарт і все. Тут можна регулювати. З лівого боку керма ви переключаєте швидкостя Sport, Drive, Drive 1, Reverse. З правого боку керма ручка газу, це по управління швидкостями. Це включається, виключається, блокується двигун. Це світло без світла, ходові вогні і ближнє дальнє світло. Давайте зразу подивимось, як освітлюється. Ми будемо збоку, бо то фари засліплять лінзу телефона. Так, давайте включимо аварійку, аварійний сигнал. Коли ми включаємо аварійний сигнал, отак, таке світло ззаду. І дуже класно він виглядає ззаду. Бачите, як повороти і як стопи горять. Дуже красиво. Зовнішній вигляд просто дуже сильний. Зарядний пристрій можна вмонтовувати в бак, але це опція на заводі замовляється. Зразу, якщо ви берете там великий літієвий акумулятор. Крім того, давайте я присяду, щоб було зручніше показувати. Обладнаний великим дисплеєм. Основні характеристики він показує, яка швидкість включена. Бачите, ми переключаємо швидкість, він зразу змінює на дисплеї з лівого боку. Показує заряд акумулятора і можна переключати кнопочкою пробіг одометр і тріп. Тимчасовий і постійний пробіг. Зараз виключимо аварійку, виключимо дальнє світло, виключимо світло повністю. Також з цього боку є переключатель поворотів. Він дублюється на дисплеї. Дуже зручно і класно видно. Звуковий сигнал і блимаєте фарами ви можете. Тобто збоку біля дисплею є USB
зарядка, щоб заряджати ваші гаджети. Досить добре видно, скільки гальмівної рідини залито в бочонки. Також, так як нова модель, подарували нам на заводі зразу Bluetooth-колонку вмонтовується. Ну, я так розумію, потім вона не буде ставитися хіба за доплату. Вони так вміють заманювати. Ну, в принципі, все те саме, як і в інших мотоциклах Elvin. Також хочу вашу увагу зосередити, що ставляться вже не пластмасові, а металічні. Це йде блокування двигуна, якщо ножка виставлена. Тобто ви навіть якщо будете крутити ручку газу, він нікуди не поїде. Це теж дуже добра функція. Ми стараємося зараз, щоб вони майже на всі моделі електромотоциклів вставили дану функцію. Дуже красивий получився електромотоцикл. Як спереді, так і збоку. Він іде досить довгий, 205 см довжина. Дуже зручна посадка. Бачите, така виїмка і досить зручно сидіти. Навіть краще, ніж в Panigale, мені, можливо, здається. Краща посадка, тому що мені трошки більш зручніше. У мене 1,70 м. І якщо я сідаю, мені здається, що я більше достаю ногами до землі, ніж в Panigale. Тобто, ну, але це вже дивлячись, який у вас зріст буде. І класно читається дисплей. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане 1 гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забудьте ставити лайки, ділитися відео, запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз зробимо тест-драйв. Ну що, зробимо зараз тест-драйв. Знімаємо блокування. Зараз головне тут по поганій дорозі. Там виїдемо на добру дорогу і трошки швидшимося. Підвізка дуже гарна, бо вона не Дуже класна підвізка. Перевернута вилка, вона все одно трошки краще. Але вона менше служить, насправді. До речі, посадка якась, да, зручна, можливо, за рахунок того, що втоплене сидіння. Набирає, бачите, досить швидко. Досить ні. Чуєте, як гальмує? Таке ніби враження, ніби стоять АБСи. Навіть не розумію, як. Підварку. Підварку побачили. Це 3 кВт. Не обіцяємо 90, але нові контролери, як завжди, дають трошки кращу динаміку.
Просто це місце. Ми тут вже не будемо їхати. Ще раз набрати швидкість. Гірша дорога. Не так. Це легко. Погана дорога. Далі. Треба привставати на такі дописи. Друзі, дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Напишіть в коментарях, як вам сподобався електромотоцикл Elvin Ninja, який би ви колір хотіли побачити. Вони, до речі, приїхали в зелених чорних кольорах, але, на жаль, вже всі продані. Але наступні партії вже скоро. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elvin.com.ua. Дякую і до побачення в наступних відеооглядах.